звичайна, проста, незамітна людина, яка просто собі жила. Це була дитина вітер, тому що його кругом було повно. Він міг разом з нами йти клеїти плакати, роздавати газети. Я пам'ятаю от завжди його оце відверте обличчя. Сері, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень? Сила волі, міцність духу, переконання. Риси, якими володіють справжні патріоти, герої. Не кожен зміг би слухати свисткуль над головою, ризикуючи усім заради процвітання майбутнього своєї батьківщини. Проте герої пізнаються не тільки в боротьбі. Життєві ситуації виражають всю повноту найвищого титулу. З ним було дуже весело гуляти, дуже було весело з ним спілкуватися. В тому плані, що ну, в його голосі завжди був якийсь оптимізм, якась така іскра, яка... Селяни, не знаю, якісь дуже хороші веселі почуття. Коли почався Майдан, почалась революція, дуже багато людей його відговорювали, щоб він їхав, але він все рівно розумів, що в країні твориться безлад, що так не має бути, і все рівно знав і завжди говорив, що, ну, що все, що від нього залежить, він все зробить. І так, в принципі, і сталося. Роман побачив, як це відбувається в Києві на Майдані, він запалився цією дуже, ще, навіть я би сказав, ще більше національною ідеєю щодо піднесення нашої держави. Ну і після того він вже почав вести активну дію як патріот, як націоналіст, так само вже пішов в самооборону, в правий сектор, все, що з цим було пов'язано, він там завжди був перший. Він завжди хотів бути індивідуальністю і завжди всьому бути першим і виділятися. Це, напевно, його сама головна риса. Освіта повністю безкоштовна для всіх громадян України. Введення нових предметів навчання – з більш українізованим нахилом та психологічної філософії з раннього віку. Нова історія. Перерозгляд точних наук, таких як фізика, хімія. Мета державної політики щодо розвитку освіти полягає у створенні умов для розвитку особистості і самореалізації кожного громадянина України, вихованні покоління людей, здатних ефективно працювати, навчатися протягом життя. Він любив всіх. Він мав розмову із великим і з малим. Гурика Романа знала вся школа. Він пішов із-за того поклику серця, із-за того обов'язку, із-за того я. А чому я маю бути пасивний, коли Україна встала? Чому я буду пасивний, коли мої друзі вже телефонують, вони там, в Києві, а я тут? Його стримати не можна було. І ще хочу сказати про його пальчики. Може, не бачили люди, ми дивилися на ті пальчики, збиті. До бруківки. Він, напевно, що не один день руками відстоював оту правду, оте слово живе, відстоював своїх
батьків, відстоював нас, вчителів, відстоював дух український, відстоював нашу правду, нашу долю. Я впевнена 100%, що він би зараз сказав, а що ви думаєте, що я б міг би зробити інакше? Ми один день руками відстоював оту правду, оте слово живе, відстоював своїх батьків, відстоював нас, вчителів, відстоював дух український, відстоював нашу правду, нашу долю. І я гадаю, що вчинок Романа Гурика має бути належно оцінений нами. Відвертий, відкритий, він був позитивний дуже. От є діти, які позитивні. Дитина йде і випромінює позитив. Вона не в собі замкнута, вона відкрита для світу. От він був такий. І звісно, що така дитина не могла проходити пошкільні заходи. Він був всюди. Хоч чуть-чуть, хоч трішечки. Але він був, от пригадую, містер школи був, то Роман був перший. І з ним було цікаво спілкуватися. Кожен вчитель мріє, напевне, побачити, мріє про те, що діти, які випустили з школи, приведуть потім в школу своїх дітей. Щось в цьому біблейське є, да? Побачити дітей своїх. І завжди вчителю приємно, коли діти приводять своїх дітей. На жаль, Роман завжди залишиться дитиною для мене. Мета і з'єднання національного виховання, формування національної свідомості, підготовка свідомої інтелігенції України, вироблення громадянських позицій, підняття престижності української мови, формування у суспільстві свідомості переваги здорового способу життя, забезпечення високого рівня професійності, створення умов для студентського самоврядування, плекання поваги до своєї сім'ї. Ми знаходили в нього в конспектах записані всі такі, тобто іде конспект, і на задніх сторінках він писав законопроект. От по тих законопроектах десь він так, оце і було його бачення, що мала би бути справедливість, не могло бути ніякого обману. Тобто влада повинна була служити для народу, а не навпаки. Кожен день він його характеризував, тобто в нього був надзвичайно сильний характер. Якщо він приймав якісь рішення, все. Ну, тобто він казав, мама, можливо так би було добре, але це моє рішення. І він його дуже вміло аргументував, і настільки аргументував, що просто я не знаходила, знаєте, ніяких ще речей, чи би я могла доказати, що от має бути так, а не так, як ти говориш. Тобто він дуже так підходив до цього всього, так дуже чітко, знаєте. І, ну, тобто в нього була на рахунок всього, в нього була своя позиція, і він її відстоював. До останнього. Мам, якщо так кожен буде робити, значить нічого з цього всього не буде. Якщо ми це не піднімемо, це не підніме ніхто, буде далі це все саме, то саме. І він мені от фраза, яку, ну все, я вже не мала що далі сказати. Він мені казав, мам, дивись, от є Йордана, є Христина. Тобі подобається жити в такій країні? От вони, коли виростуть, вони ж будуть жити так само, можливо, гірше. Ти як на це дивишся? Все, ну тобто, я не знала, що я маю відповісти. Ділити, то була дитина вітер, тому що його кругом було повно. Він все мусив промацати своїми руками, перещупати, пройти по життю. І то, напевно, дуже так скоренько, тому чи так доля складалася, чи як то. В нього тут татуювання на грудях було, там, де є три піки вершин гір. То питалися ми його, що це означає, то він казав, що це є держава, родина і я. Чесно, згадуючи про Романа, усмішка навертається мені на обличчя. Людина була в своїх діях чітка, послідовна. Багато куди їздили, відпочивали. В 2012 рік ми провели разом. Були такі моменти, коли я був трошки, скажімо так, не в стані, і там така ситуація сталася. І потрібно було за мене заступитися. І всі мої друзі, якими я на диво тоді гордився,
просто сиділи і дивилися, як це все відбувається, а Роман встав і за мене заступився і стояв, скажімо так, мою честь. Він мав отакий стержень, скажімо так. Він був патріотом. Україна – моя батьківщина. Основна ідея та мета кожного мешканця країни, яка має об'єднати усі регіони та Крим в єдину та неподільну українську націю, рівну поміж іншими. Прапор – синьо-жовтий. Пропозиція – додати чорно-червоний по вертикалях, як прапор визволення та остаточної перемоги народу від поневолювачів. Тризуб – герб. Мова – українська. Громадянство – єдине українське. Українець – здоровий та тверезий громадянин України.